До нас вже прийшла і в нашій студії з'явилася точно. Прекрасна гостя. І будемо з прекрасною нашою гостею, з пані Юлією Гребневою. Гребньовою, як зараз Юля знову скаже, стільки років я тебе знаю, ти знову неправильно говориш, та? Говорити про бокси життя і не тільки, і про новорічні подарунки для тих людей, які цього, власне, потребують. Юлічка, ми раді тебе бачити. Привіт. Добрий вечір. Доброго вечора. Рада доброго вечора. Отже, розпочинаємо з того, що, власне, новорічні свята, хоча і завершились, але подарунки ви ще поступово роздаєте. Тобто, ваш безкоштовний соціальний магазин «Дякую». І, власне, ви, волонтери, працюєте цілодобово, можна сказати, 24/7. І до цього часу роздаєте ще подарунки і маленьким діткам, наскільки я знаю, дуже маленьким діткам. Там допомагаєте їм і памперсами, і всякими іншими речами, так? Навіть я знаю, що ви допомагаєте і бабусям, візочок ви придбали бабусі, так, довезли до Лукашівки, якщо я не помиляюсь. Завтра ми якраз відвеземо цей візочок до Лукашівки. А, тобто це була така прихована інформація, я зараз розкрила секрет. Я думаю, як ти мені казала, що я всю передачу розповів, так ти всю історію розповіла. Я думаю, Фейсбук. Чи які подарунки не так давно надійшли і ви збираєтесь їх роздати? Наскільки я знаю, це з-за кордону вам прийшла посилка така. Так, дві, можливо, три тижні тому до нас прийшли подарунки з Норвегії. Це перша наша така, так сказати, велика бандеролька. Ось ми безмежно вдячні нашим таким друзям, партнерам, можливо, так в майбутньому навіть сказати. Але так склалося, що ми до Нового року не встигли привітати діток саме, власне, цими подаруночками. Але найближчим часом ми це зробимо. Це день-два, і ми повеземо подарунки з Норвегії на Іванівську громаду. Це ж там Санта-Клаус живе в Норвегії, здається, так? В Лапландії. Можливо. То він не передав, то точно там ельфи запакували все. Насправді запаковували дітки з норвежської школи. Можливо, допомагав. А взагалі, що там за подарунки? Якісь незвичні? Це, як вам сказати, це іграшки. Продукти харчування, це цукерки, ну такого там немає. Там в'язані речі з символікою саме Норвегії. Ось, ну і багато чого іншого. Угу. Все це побачите на моїй сторінці у Фейсбуці. Юль, от з приводу того візочка, який ви хочете відправити і бабусі, да, із тих речей, про які я говорила, це малесеньким дітям, вони також адресовані. Як ви взагалі звертаються до вас родини? Як ви знаходите ті родини, які реально потребують цієї вашої допомоги? Вже пішов четвертий рік нашої волонтерської діяльності, вже можу так сказати. Ось наш магазин знають навіть мене. Мою сторінку у Фейсбуці. Люди звертаються, пишуть, приходять до нас «Дякую». От, власне, сьогодні був такий випадок, прийшла до нас письменниця. На жаль, прізвище її не запам'ятала. Ось, живе на 1900 гривень пенсія, вона одинока. Ось, каже, мені соромно, але потребую продуктів харчування. Електрочайник, можливо, користуючись нагодою, можливо, хтось має такі речі. Ось, і ну, дуже просила допомоги. Отак люди приходять, пишуть, треба там візочок, там певні соціальні служби, щоб надати цей візочок безкоштовно, потрібно там певний етап пройти. Тобто там, як сказати, тобто ви налагоджуєте комунікацію між тим, що треба, і тим, так. Що ти треба людям, і тим, що можна ти людей взяти. Ти не просиш мені осоромитися, так. Так. А з приводу цього візочка, до речі, він з'явився дуже швидко, наскільки я знаю. Тобто ти тільки-но виставила пост і написала про те, що потрібен візочок. І вже через деякий час там реально навіть не за день, так, я задала мою публікацію 3 години. Три години моєї публікації в Фейсбуці, і ми знайшли новенький візочок, який завтра ми віддамо бабусі. А з приводу цього електрочайника, як Юля зауважила, можливо, у когось там він є і не потрібний, але працюючий, то можна принести до соціального магазину «Дякую», і Юля передасть, кому він необхідний. Таким чином, ми шукали правильну машинку, якщо я пригадую цей момент нашому ефірі, потребувала родина правильну машинку «Малютка», і знайшлася жіночка, яка зателефонувала до нашого телеканалу і сказала, ось я хочу віддати. Я там чула, треба. Завдяки вам ми знайшли.
твоя родина тобто потребує. Тобто побутова техніка, ви також це все берете до себе. Але вона повинна бути, тобто які є критерії цієї побутової техніки? По-перше, вона повинна бути працююча, це, да, в гарному стані, щоб людям нам було не соромно віддати. Побутову техніку ми віддаємо погорільцям. Це люди і так, знаєте, натерпілися лиха і хочеться там найкращу пральну машинку віддати, найкращу газову плитку чи той самий холодильник. Ось, угу. А вже так, такі більш, які, можливо, пропонують, там є, але треба замінити те. Ми беремо, люди також беруть такі речі, які там потребують певного ремонту. Давай трошки з тобою поговоримо про бокси життя, які нещодавно з'явилися в місті Чернігові. Це, я так розумію, під вашим магазином «Дякую», так? Коли встановили ці бокси. Їх два, наскільки я знаю. Їх два. В нас один і один в Червоному Хресті. Так, зрозуміло. А все ж таки, які речі, що варто приносити і класти в ці бокси життя? Тому що багато хто не розуміє і, знаєш, те, що мені не потрібно, от зараз я віднесу і викину, наче на смітник. Ти знаєш, Вікторія, приносять речі гарні, але, на жаль, от, як ми бачимо, не на жаль, кидають у бокс. Але є такі люди, які ставлять біля боксу. Ну, тобто бокс цей бистро-бистро наповнюється, так скажемо. Там 2-3 пакети, і це вже пів боксу вже заповнених. Мішка, верніше, вибачте. Ось, люди приходять, бачачи, що контейнер заповнений, і ставлять біля контейнеру. Звичайно, в нас там бігають собачки, в нас там є такі, можливо, не зовсім добросовісні люди, так скажемо, які переривають ці речі. Їх можна брати, але не розкидувати. Ось, моя публікація в Фейсбуці була саме... Я читала. Саме про цей бокс, де я отримала кучу негативу в там свою сторону. Там були такі пости, тобто коментарі, ну, наприклад, що от ви ж вже взялись за це, так ви ж вже ж робіть тоді так, такий масштаб, щоб ви могли. Я не маю такого морального права собі дозволити взяти брудні речі і занести до нашого там, магазину. Там, здається, була така логіка, що тоді ж робіть багато цих боксів, що ж ви так мало. Так, це... Раз у вас такий масштаб, так давайте вже ж так, робіть. Хейтерів дуже багато. Спочатку я, ну, так, років 3 тому реагувала на них досить так болюче, так можна сказати. Зараз я вже трошки заспокоїлася, реагую на ці такі коментарі з посмішкою і не беру близько до серця. Ну, тут логіка просто в чому. Логіка, якщо, люди ні, не я розуміють. Я просто поясню зараз, що, от, наприклад, люди можуть пред'являти тому ж там громадському транспорту, що не вистачає маршруток, так? І це робота, це вони, ну, це має бути. Ви комусь винні в тому, що от ви ні, маєте ми... зробити такий об'єм, який потрібен? Поясніть це. Ми займаємося тим, чим ми можемо займатися, на що в нас є сили. Якщо в нас є один контейнер, ми його обслуговуємо. Ми взяли його собі на баланс, як громадська організація. Ці бокси були зроблені за бюджет участі, як ви знаєте. Ось, і поставили нам його одного. Так склалося, що люди дуже багато несуть речей. Правда, дуже багато. Ось, але да, дійсно, цей бокс не справляється один. Можливо, треба подумати і щоб встановити ще один такий бокс, щоб не ставили отак біля. Давай так, скільки взагалі вміщує цей контейнер, цей бокс, там, я не знаю, ну як, кілограмів, можна сказати так. Пакетів 30. Пакетів 30, так? Одна тобто... людина привозить пакетів 5-6. Ну, ми бачимо те, що Чернігів, власне, це тут проживають люди з добрим серцем, та вони хочуть якось допомогти, вони приносять цей одяг, але контейнери не справляються. Ти сказала про те, що, власне, ви скільки разів на тиждень ви перевіряєте і очищуєте ці бокси? Вся біда чи не біда в тому, я живу через дорогу. Я приходжу туди через день, через 2 дні. Угу. Ось, як вже мені телефонують, Юль, там, ну, наші сусіди, які проходять повз того контейнера, напевно, вже треба час іти його звільняти. От я одна хожу і звільняю ці контейнери. Звичайно, в наш робочий час, це вівторок і четвер, в нас є багато людей, які нам допомагають звільняти цей контейнер. Ну, а так, в основному, я одна хожу і звільняю цей контейнер. Зараз пограюся все ж таки в такого скептика, знаєш, гарний поліцейський, поганий. Ти сказала, що багато людей з добрим серцем, так романтично. А чи це дійсно всі люди з добрим серцем, чи це більшість людей, які хочуть позбутися моплоху?
І чим так, відрізняються люди, благодійники, від тих, хто просто хоче там скинути старі? Речі, 99% приносять нам до нашого магазину гарні, випрані речі, за що я безмежно всім вдячна. Є такі, буває, пакет відкриваєш і розумієш, що краще би це віднесли на смітник. Але і такі речі ми не викидаємо. Такі речі ми йдемо, несемо, в нас є Тетяна, волонтер, яка займається доставкою таких речей до зооволонтерів. Вони також потребують там на стерилізацію тваринок, там коли зима і теплі речі треба їм на підстилки. Ось так що всі речі, які приносять до нашого магазину, вони або й потрапляють до людей потребуючих, або ж ми відправляємо, якщо це вже вєтош, як ми говоримо, їдуть до зооволонтерів. Тобто і це потрібно, і це актуально. Це теж головне, що хотілося. Ну вже знаєте, можливо, краще до зооволонтерів відразу вести. Ну так. Хоч краще напряму. Так. Це не, да, це не актуально, як ти сказав, і не важливо. Але якщо такі вже речі є, то вже треба їх, так. От вони так, таким чином позбавляються. А з приводу того, давай ще раз, Юль, наголосимо на тому, які речі все ж таки на сьогоднішній момент є актуальними, що потребує ваш соціальний безкоштовний магазин «Дяку». Тобто, знову ж таки, дивимось на погоду, на сезон. Зима. Сезонні холодно. Речі, так. Сезонні речі, так. Тобто це взуття, якісь там, що може ми бути? Ми завжди просимо нести сезонний одяг, це першочергово. Також в нас актуально завжди це чоловічий одяг. Чоловічого одягу несуть дуже-дуже-дуже мало. Якщо дитячого і жіночого вдосталь. Зараз тобі розкажу таку істину. Справа в тому, що у чоловіків не так багато речей, як у жінок. Якщо вони щось купують, то вони вже будуть тягати, поки воно не зноситься. Так. Ваня, не дивись на мене, тому що це правда. А ми купуємо, аби купувати, розумієш? Тому з дитячим одягом яка зараз ситуація? Проблем з дитячим одягом взагалі немає. З жіночим також. Завжди ми потребуємо постільної білизни. У нас є дуже багато. От до постільної білизни в нас взагалі немає ніяких критерій. Вона можливо бути десь там надірвана, можливо там плямки. У нас дуже багато лежачих інвалідів є на облівку, і їм треба, ну, дуже часто звертаються саме за постільною білизною. Які речі ви, ну, категорично не приймаєте до себе? Наскільки я розумію, це спідня білизна, вона не може бути. Спідня білизна – самий ходовий товар в нашому магазині. Серйозно? Так. Тобто і таке приносить? Так, так. Угу. Дуже, тобто, дуже. Але є якісь речі, які ви не будете приймати? Напевно, немає. Немає. Mm-mm. Косметика? Косметика. Беруть косметику, ми тільки дивимося сроки. Щоб все було в нормі. Все. Вона може бути почата, там не підійшов шампунь, там, чи крем, чи лосьйон. Забираємо. Помади, це ми вже так можливо скажемо, що можливо краще не треба. Це вже, ну, так дуже особисте таке. А, угу. Так, в основному все беремо. Люди до нас, сказала... які приходять за речами, вони беруть на себе повну, ну, відповідальність за ці речі, які вони візьмуть. Тобто ми з себе цю відповідальність вже знімаємо. Угу. Ти сказала про те, що 99% – це гарні речі, які до вас потрапляють, у ваші руки, скажімо так. Я, наскільки знаю, от в чому така суть, та? Приходять до цього магазину «Дякую», от, Юль, ми коли з тобою спілкувалися, як в салон якийсь, знаєш, і починають там перебирати, обирати, ще хочуть, щоб на них подивилися, тобто, і стиль якийсь обрали, і так далі. Будь-яка людина може прийти і обирати речі. Ні, в магазині. Ні, не будь-яка. Як це не будь-яка. От буквально вчора мене було запитання в Фейсбуці, чи можу я прийти, якщо в мене немає ніякої довідки. Ми видаємо одяг лише за при наявності посвідчення, що засвідчує певний соціальний статус. Так, до нас може людина прийти, якщо там немає ніякої довідки. Ну, з гарного життя до нас не прийдуть. Правильно? Правильно. До нас може прийти мама, яка в розлученні. Ну, от склалося так, вони розлучилися. Mm-hmm. Там працююча мама, там працює. Ну, от отримує... розлучення, тут треба також якусь довідку вам дати? Ну, можливо, свідоцтво про розірвання шлюбу. Uh-huh. Ось. І, ну, таку маму ми не одягаємо, а одягаємо безпосередньо дитину. Uh-huh. Ось. Де є діти, це таке саме в мене болюче. Нікому не відмовимо взагалі.
Ну, у тебе багато, я не знаю, наскільки молодих людей там перебуває, та? Тобто мами приходять, там, ну, жінки, чоловіки такого віку, як от ми з Іваном, а бабусі у тебе там регулярно перебувають, наскільки я знаю. І навіть так прискіпливо ставляться до цього моменту. Розкажи, тобто вони, ну, реально якось щось їм там не подобається в одязі, вони можуть про це там сказати, так? Це такі, я вже розказувала про пенсіонерів, це самі такі мої, я їх обожнюю, своїх бабулечок. Їм да, дійсно важко вгодити, там куртка повинна бути такого розміру, там такого фасону. Це повинно бути такі. А це, кажуть, а що ж ти мені це показуєш? Ні. Це, ну, такі самий привередливий клієнт. Ну, вони вже можуть собі це дозволити за, все ж таки, за статусом і за віком. З приводу нового одягу, ну, тобто, яким чином він до тебе потрапляє? Це залишки якихось магазинів, які, наприклад, закриваються, та, і вони хочуть просто їх передати в якісь там гарні руки. Наскільки я знаю, навіть сукні у тебе були весільні. Весільні сукні? Весільні сукні, так. Ще залишається дуже багато є в нас весільних нових суконь. От частину ми передали на наш магазин в Прилуки. Ось частина в нас ще залишилася і в Іванівці, і в Лукашівці, і в Чернігові. В нас, ну, наречену ми одягнемо в будь-якому магазині. Дякую. Слухай, ну, ваш магазин «Дякую» взагалі розширив свої горизонти, наскільки я знаю. Ти назвала вже багато сіл, та? І Мену ми пропустили, Березна. Та? Мена і Березна ми відкриваємо якраз на стадії відкриття. От буквально, ну, так, ми поставили так, собі таку галочку. Чому ви вирішили розширювати отакі горизонти? Тобто стільки багато незахищених людей, соціально незахищених, які потребують цього? На жаль, так. Ми фільтруємо, стільки, з якого населеного пункту до нас найбільше приїздить людей. Ось з мене приїжджають дуже багато. Ось просять відкрити у нас такий магазин. От шукали ми приміщення, стукали всі двері. От, ну, не знаходили. Ми 8 місяців шукали приміщення в мене. Ось і до міської влади зверталися, і, ну, абсолютно до всіх. Ну, і в мене такий гарний друг, який допоміг нам з приміщенням, і в найближчому часі ми відкриємо магазин «Мінь». От, говорячи про розширення, хочеться згадати про таку річ, як особливості національного менталітету, і ми пригадаємо не дуже приємний випадок, коли були там претензії, що, типу, це все продається, а ви оце робите безкоштовно. Чи далі ви не стикались з такими моментами, наприклад, в тих населених пунктах, куди ви розширювались? Чи були такі, ну, як на мене, дикі ситуації, коли такого зараз немає. Це було, як ви ще пам'ятаєте, три роки тому, коли ми тільки відкривали, люди просто не розуміли, як це так, можна таки відкрити магазин, куди все безкоштовно, і люди будуть приходити з певної соціальної групи, будуть брати ці речі і не продавати. Боже, люди добрі, хто приносить речі до нашого магазину? Їм все одно, куди ця річ піде. Якщо якась мама продасть там, візьме якийсь там комбінезон там, чи ковтину і продасть і купить дітям цукерки, і дякувати Богу буду, що вона це змогла зробити. Ну, дивлячись, такі люди, які до нас приходять, розуміють, що вони вже готові вдіти ці речі, навіть не попрати, а просто переодіти дітей в своїх в наш одяг і піти додому. Угу. Коли ви тільки розпочинали, коли ви тільки відкрили цей соціальний безкоштовний магазин «Дякую», там, ну, зараз територія вже трошки розширилась, та, і ми вже зараз говоримо про перспективи відкриття магазинів в інших там селищах, скажімо так, де Чернігівської області і так далі. Але коли все це розпочиналось, наскільки активно, скажімо так, і охоче долучалися люди до цього моменту, аби віддати свої речі, принести? Знаєш, як віддати речі, ти думаєш, та? Наскільки важко було починати? Воно мені треба, ні, це я не віддам, бо то ще й безкоштовно. Я боялася, коли я відкривала магазин, що от люди так перші там, ну, хай півроку принесуть речі і все. І буде так тихо, і я не буду мати, що роздавати людям. Насправді, з кожним днем речей несуть все більше і більше. Я дякую Богу, що я можу відкривати такі ж магазини по Чернігівській області. Я маю куди перевезти речі, щоб і там люди отримували безкоштовну допомогу. Ця ідея взагалі, це стартап, це ноу-хау, чи ви використовували досвід, побачили там, побачили, в Європі? Побачили, звичайно. Це третій магазин на Україні. Так.
Перший Київ, Тернопіль і Чернігів, де надається допомога абсолютно всім соціальним групам. Можливо, це десь ще є закордонний досвід, чи не, можливо, не десь вивчала, ні? І вивчала закордонний, але там, знаєте, такі більш як амбари. Не магазинчики такі, а амбари, де люди привозять меблі, де люди, де великі мережі супермаркетів привозять продукти харчування. Це також оце магазин безкоштовних продуктів харчування. Це мій пункт, такий, до якого я йду. Я його відкрию все ж таки на Чернігівщині, в Чернігові перший. Mm-hmm. Ось я працюю над цим. Ну, також є і за кордоном, як і в нас. Юлі, ну ти говорила про довідки, власне, якщо це мама, то вона там розлучена, наприклад, та жінка, вона повинна принести якусь довідку про розірвання шлюбу або ще щось. А якщо це пенсіонери, тобто ти посвідчення. Посвідчення, просто звичайне пенсійне посвідчення. Як так? Інваліди, як багатодітні, у всіх тих пільгових категоріях є посвідчення, що засвідчує їх соціальний статус. Мама одинока, є витяг з ЗАГСу, що мама одинока. Якщо просто прийшла людина і хоче зазирнути в ваш магазин і обрати собі одяг, але немає цієї довідки, скажімо так, що ви кажете в такому випадку? Зайдіть, подивіться. Просто зайдіть, подивіться, але нічого подивіться. Не беріть. Ні, ну, Вікторія. Добре, я так теж таку тему, якщо це, ну, відверто видно, що людина там, знає, безхатько чи з якоюсь такою соціальною групою, але це лише візуально. В такому випадку безхатьки до нас не ходили ні разу взагалі. Ми пропонували свою допомогу ось в центри. Сказали, ми вашої допомоги не потребуємо, так як ми маємо забезпечення, нас приходить гуманітарна допомога з Європи. Ось, тобто речей дуже багато. І от безхатьки, ну, вони не одягаються. Вони ходять в своєму, там нові речі, щоб переодіти їх, також такого. Немає. Угу. Приходять знайомі, які просять, знають, що там хтось живе там на вулиці, дайте теплу куртку, там взуття, будь ласка, беріть, вдягайте. З приводу продуктових наборів, все ж таки одяг одягом, і це гарна перспектива, і це класно, що ви можете одягнути і взути людину, яка цього потребує, але все ж таки багато людей, знову ж таки, як не дивно і, на жаль, потребують ще такого елементарного, як просто продуктів якихось. Та? Була така думка у тебе, наскільки я знаю, була ідея, і ти хотіла це зробити, щоб все ж таки організувати ще один такий безкоштовний соціальний магазин, де би приносили. Вікторія, я з цим живу, я з цим сплю, з тим безкоштовним магазином, власне, з продуктами харчування. Ну, ми про це, власне, зазначили, але механізм який? Це теж люди приносять? Ні, і це чи можливо. Чи це якісь там супермаркети? Це супермаркети. Це супермаркети, підписання якихось договорів. Можливо, це будуть продукти, які підходять там кінцевий термін споживання, але щоб там ще був з запасом там неділя-дві. Можливо, наші підприємці свідомо підійдуть до цього питання, і я все ж таки налагоджу якийсь зв'язок, щоб, власне, там, з якимось там торгівельною мережею наладити отаку співпрацю. Але отакі соціальні продуктові набори, я знаю, що, знову ж таки, ти збирала якимось чином, це минулий чи позаминулий рік, людям, які опинилися там, і цей погорівці не збули. Які втратили роботу під час коронавірусу. Коронавірусу, так, роздавали ці пакунки. Тобто це люди приносили, ну, от, ми збирали такі чернівці. Кошти. Ми збирали кошти. На ці продуктові набори. От звітувала я перед людьми, деякі були, питалися, ну, давайте ми вам купимо, що вам треба. Я говорила список, що треба в певний продуктовий набір, щоб там була і крупа, і солодощі. Ось, і приносила з чеком нам, що придбано там-то, і отак ми брали продуктові набори. Ну, що, власне, входить в цей набір? Ну, наскільки я розумію, там якесь м'ясо або сало, ти не можеш туди Ні, покласти. Я, туди, тобто, я не брала на себе таку відповідальність, я боялася, можливо. Ось, ну, солодощі, зазвичай. Ну, і всі, олія, крупи, всі продукти довгого зберігання, так. Абсолютно всі, які можуть бути, всі клали в пакет. Ну, дивіться, у нас от, якщо так фіналізувати нашу розмову. Я тебе люблю. Я думав, що ти. Ні, давай. Ні, ну я хотів просто підійти до підсумків. Якщо, Вікторія, у тебе є щось більш конкретне, то давай. Підбивай підсумки. Я хотіла це. Все ж таки, у нас там нещодавно був Новий рік, да, там підбивають підсумки. Поговорити взагалі, яким був попередній рік, які сподівання від року, що зараз у нас. Цей рік в мене був найкращий, напевно, рік.
за всі мої роки. Цей, тобто минулий, минулий рік. Маю надію, що цей буде ще кращий. Більше ніяких сподівань немає. Тобто, бо плани вже якісь були. От знову ж таки, ми поговорили з тобою про цей магазин. І дай Бог, що в цьому році, 2022, можливо, і з'явиться такий магазин, безкоштовний соціальний магазин, куди би могли люди звертатися за продуктовими наборами, продуктами так. харчування. Так? Так. От якщо люди це хочуть допомагати не лише речами, як взагалі от ви формуєте команду, яка працює над цією роботою? Команда це... Не кажіть, що це вилося. Ні, у нас є в команді 10 дівчаток, які займаються, несуть весь такий тягар волонтерський на своїх плечах. Ось, долучитися до нас може будь-хто, допомогти нам може будь-хто. Ну, тобто... Вам потрібно, ви шукаєте людей? Завжди. Завжди нам зайві руки не завадять. Ну, з приводу волонтерства, та там працюють одні жінки, і не тільки вони допомагають. Нас не тільки є вже ви мужчини. Допомагаєте людям, але і ви потребуєте власне допомоги. Наскільки я знаю, знову читала ж такий пост в тебе на сторінці, де ти звертала увагу і зверталася до людей допомогти вашій волонтерці. Тобто вона опинилася знову в складних життєвих обставинах. У неї згорів будинок, наскільки я розумію. Тобто була пожежа. Це вже да, трошки. Так, тобто в чому була суть цієї допомоги? Вона досі триває. Я збираю кошти, щоб допомогти як своїй подрузі, своєму волонтеру, погасити борги за комунальні послуги. Так склалося, в неї згорів будинок, це вже було давненько. Ось, і був взяти кредит. Кредит, який вони гасили зі своєю свекрухою. Так сталося, свекруха померла, і весь ось цей кредит впав на плечі моїй. Мому волонтеру, нашому, моїй подрузі. Ось, звичайно, гасити кредит і кормити трьох діток. Чоловік, на жаль, не приймає ніякої взагалі участі щодо фінансової підтримки своєї родини. Так склалося, борг дуже великий, в 37 тисяч. Ось, і я спробувала, вона мене не просила цього. Ну, я бачу, що людині дуже важко. От, спробувала якось допомогти. Нам поки що це вдається. Ну, просто треба розуміти, що ці волонтери, які працюють, ну, знову ж таки, в безкоштовному соціальному магазині, дякую, вони теж не можуть опинитися в такій та, ситуації. Вони можуть опинитися, але вони не отримають заробітної плати. На жаль, час у нас вже виходить. Давайте робити добрі справи, давайте долучатися до благодійності разом, і тоді світ стане кращим.